Вже о 10-й двір 6-ї школи, де розмістився один з пунктів тестування, заповнений підлітками та їхніми батьками. Сьогодні нарешті сталося те, до чого так довго готувалися. Усі напружені, дається в знаки довга невизначеність ситуації із ЗНО. Діти вже були настроєні здавати от, по сроку в маї місяці. И они готовились к этому, а вот это дополнительное время они терялись. Просто вот, детям очень тяжело. Частина дітей прибули організовано від шкіл, їх супроводжують викладачі. Групи сформували так, щоб легше було доставляти дітей. У нас більшість на масиві, на парусі, а от приблизно 14 учнів, ну, довелось маршрутку взяти для того, щоб привезти їх. Директорка школи, яка є відповідальною за ЗНО, в черговий раз нагадує дітям про масковий режим та соціальну дистанцію, яких вони повинні дотримуватися. По першому поверху теж поставлений скотч. Як ви рухаєтесь? Почули? Ми бажаємо вам успіху, хай вам щастить, становимося і йдемо з Богом. Саша у черзі стоїть з друзями та батьком. Каже, саме за математику хвилюється найменше. Хотіла б вже її нарешті здати. Із-за того, що це все відкладували, більше паніки було. Тому що все паніка, що я не зможу здати, в принципі, що його будуть все відкладувати і відкладувати. Тобто, от це от. У мене була така паніка, що побыстрее би здати вже. Черга просувається досить повільно. Представниця організаторів заспокоює – встигнуть. ЗНО розпочнеться тільки тоді, коли учасники будуть на місцях. Час ЗНО розпочинається після того, як інструктор вимовить промову, діти будуть готові, і тоді пишеться на дошці – час почався. І з цього моменту йде відлік. На вході до школи учасників одразу спрямовують продезінфікувати руки. Потім медик вимірює температуру, видають маски. Діти визначаються, в якій аудиторії писатимуть тестування. Показують інспектору свої документи. У коридорах учасник ЗНО має перебувати у масці, так само писатиме тести. Якщо буде важко дихати, дозволяється її приспустити. Учень може зняти маску, приспустити її. Ну, якщо буде погано, то звернемось до лікаря, який є тут. Доки є кілька вільних хвилин до початку, хтось повторює формули або спілкується з друзями. А ось хлопці взялися грати у шахи. Время можна скоротати. Слишком рано зайшли. О 10:45 всі вже по аудиторіях. Інспектори налаштовують молодь на спокійну працю. Об 11 ЗНО розпочалося. У дворі школи чекають вчителі та батьки. Ми, звісно, нервничали, чекали цей день, готувалися, але чекали його ще вдвойне, тому що він совпав з днем народження моєї дочери. Вона, звісно, грустна сьогодні з утра, тому що нервничала, переживала, сказала всі поздравлення після. Найголовніше, що ЗНО состоїться. Це найголовніше. Несмотря ні на що. На всі ці карантини, це буде цей екзамен, це найголовніше. Так, щоб в цьому плані. Буде, так ми спокійні. Нічого змінити вже не можна, так що... Наступне тестування відбудеться 30 червня. Учасники здаватимуть українську мову та літературу. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.